Одеську юрокадемію відвідав суддя Європейського суду з прав людини від Азербайджану Ляців Гусейнов. Він ознайомився з роботою вишу та зустрівся зі студентами всіх факультетів. Я дуже люблю цю країну і дуже рад бути тут. І у мене сьогодні була можливість ознайомитися з прекрасним університетом, з прекрасними условиями, які створені для студентів. В своє время, коли ми вчились в Києві, у нас, звісно, була мечта увидеть якогось міжнародного чиновника, міжнародного суддю, але ніколи не було такої можливості. Поэтому я прекрасно понимаю, наскільки важно для студентів навіть сам просто факт встречи. Усі бажаючі студенти-юристи мали змогу відвідати лекцію судді, яка стосувалася актуальних проблем юриспруденції Європейського суду з прав людини. Вони відзначають, такі зустрічі – це можливість, яка надається не у всіх юридичних вузах. Одеська юридична академія в цьому плані займає передові місця. Адже президент вузу Сергій Ківалов, який багато років представляє Україну у Венеціанській комісії у Парламентській асамблеї Ради Європи, велику увагу приділяє розвитку міжнародного співробітництва. Такі зустрічі не категорично важливі. Эти встречи являются неоспоримым плюсом нашего университета, потому что далеко не все университеты, которые дают юридическое образование, могут устроить встречи с людьми такого уровня. Когда ты общаешься с человеком, который непосредственно задействован в судебной практике или прокурорской практике, или какой-либо другой, а тем более, когда человек такого высокого уровня, ты можешь задать ему все вопросы, которые тебя интересуют. Кожен прийшов зі своїми питаннями, які зміг поставити судді. Студентка Марія зізнається, робота в Європейському суді з прав людини – її мрія. Взагалі, я вважаю, що це невероятно колосальна можливість для студентів, як і для співробітників нашого вузу, що ми можемо слухати лекції європейських суддів, тому що все-таки практика і теорія – це дві різні речі. Ми вивчаємо теорію, хотілося б бачити, як воно імплементується в практику. Одна з моїх мрій – це працювати в такій якоїсь міжнародної організації, может быть, даже есть ПЧ, если... И поэтому, соответственно, мне очень интересно, мне лично очень интересно узнать, как это все работает. Ляців Гусейнов с 2003 по 2016 был членом Венеціанської комиссии, с 2008 по 2014 был членом консультативного комитета Ради с прав людини. У Европейском суде с прав людини працюю с 2017 года. Зазначимо, что в Одеській юрокадемии відбувається міжнародна науково-практична конференция «Юрисдикция в Европейского суду с прав людини в цифрову эру», основными участниками якої выступає четверо судей Європейського суду з прав людини, а також судді Конституційного, Верховного, Вищого антикорупційного судів, провідні адвокати, науковці з усієї України.